Значить, приїхала до нас Volvo S80 2002 рік. Значить, жалоба на те, що вентилятор печки чи кондиціонера не дує. Тобто світиться, але не робить. Першим ділом, звісно ж, провели предохранителі. Там було 3 згорених предохранителя. А потім, значить, почали дивитися, якби до самого під бардачком, там де сам вентилятор, і знайшли отакі от невеличке окислення і відпавший проводок. Проводок, звісно ж, ми примотали, і це не помогло. Все одно він не запускався. Знайшли другу скрутку. Друга скрутка була нормальна. Потім, значить, почали дивитися на щотки. Щотки теж нормальні. Потім взяв шило і отак от почав провертати якор. Провернув якор пару разів, потім включив зажигання і включив це. І потім вентилятор заробив. Ну і після цього я, звісно ж, заізолював саму місце соєднення і